Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. Зараз будемо говорити про таку чудову рису українців – бачити щось позитивне у всьому. Безумовно, підрив Каховської ГЕС – це одна з найбільших техногенних катастроф в сучасній історії України. Втім, саме ця трагедія, саме ця катастрофа відкрила нові можливості для сучасних істориків, археологів та краєзнавців. Тож, про Великий Луг, про цю добу та про те, що сьогодні у соцмережах називають козацькою Атлантидою, сьогодні поговоримо з завідувачем відділу Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького Максим Кавун в гостях у студії. Ми вас вітаємо, пане Максиму, слава Україні! Героям слава! Доброго дня. Тож, скажіть, будь ласка, у чому особливість цієї території Великий Луг, чому про неї зараз так багато говорять? Ну, Великий Луг – це взагалі унікальний природний та історико-культурний феномен в історії України. За своїми розмірами це близько 400 квадратних кілометрів. І унікальний за своєю історичною значимістю. Взагалі, це сакральна пам'ятка кількох культур за останні 3000 років. Причому ці культури надавали саме сакрального значення цій місцевості. І скіфська частина, значить, золотоординська частина, потім козацька частина, ну і останні вже 18-19 століття. Взагалі, це для України, от головне, це колиска запорозького козацтва, саме там. І вся ця наша тема символічно пов'язана з козацькою державою, вона вирісла саме з Великого Лугу. От є така пісня у козаків: «Осіч – мати, а Великий Луг – батько». Тобто це… Тепер такі, ми розуміємо її істинне значення. Да, це взагалі на ментальному рівні у українців оця є код Великого Лугу. І це не перебільшення. На жаль, під час радянської влади ця місцевість була повністю затоплена. І зараз от я бачу, може, така точка зору досить незвична, але в цій жахливій катастрофі є єдине, ну, таке зерно для нас. От можна витягти звідти. Це можливість знову дослідити і дати світу ці артефакти нашої минувшини. Це дійсно свята земля, і мені здається, що ми маємо зараз унікальний шанс, дійсно через катастрофу, але унікальний шанс повернути цю частину української історії сьогодні. А це дуже важливо для ідентичності українців передусім. Така моя думка. Великий Луг, ви говорите, це 5 січей, і всі вони залишилися під товщею великої води. На жаль, так. В радянський час було зроблено так, що всі січі запорозькі в межах Великого Лугу були затоплені. Причому там обговорювалось, наскільки мені відомо, цей рівень води. Ну і зробили максимальний рівень. Тобто навіть голос цих істориків, краєзнавців, він не був взагалі почутий. Тобто керувалось офіційно тільки економічними моментами. Ну, я не спеціаліст в гідрогеології, в сільському господарстві, тому не буду так, знаєте, критикувати. Але оця проєкт Каховської ГЕС 50-х років, він взагалі не враховував будь-які історико-культурні моменти. Абсолютно він їх ігнорував. І було зроблено так максимально рівень води, виходячи з потреб зрошення, звичайно, степових районів. Тобто там такий конфлікт. Найшла економічна ефективність, сільськогосподарська, на історико-культурну. Але в часи сталінські і післясталінські, ці, тим більше історія України, взагалі були на маргінесі, тобто цьому не надали, не те, що належної уваги, так навіть не це, а саме ігнорували взагалі нашу цю історико-культурну спадщину. Ну і є такий от Довженка Олександра Щоденник, відомий, який був офіційний режисер, визнаний, але він жив подвійним життям. Ну, як вся наша інтелігенція, він був дисидент, він в Щоденнику залишив такі дуже принизливі строки ці, про те, що плюндрують Великий Луг, Січову церкву, там інші моменти. Тобто він це, знаєте, як собі в записник, але записав, що це відходить цілий етап історії України. І от, знаєте, ну така в мене точка зору, можливо, не кожен її сприйме, але от сьогодні
ми отримали можливість, вона ніби піднялася з поверхні, на поверхню, ця наша Атлантида. Дарма зараз пишуть, історія виринає. Да. І я вважаю, що це є позитив. Ну так, звичайно, на тлі жахливої катастрофи. От я пам'ятаю, 90-й рік, були такі дні козацької слави, перебудова. Значить, мені було 12 років, ми з батьком поїхали на ці дні, от в Капулівку, і ми стояли на березі моря цього, і я кажу, батько, а де тут Запорозька Січ? І там він каже, а вона отам на дні, значить, 5 метрів. І я тоді ще мала... Ви тоді, будучи хлопчиком, да, зрозуміли я, вже да, в чомусь? Да. Я просто почав займатися краєзнавством в 9 років. І я отак от, значить, дуже, по-перше, мене це здивувало. Ну, і взагалі для малої дитини, яка цікавилась історією, я кажу, ну як це от на дні моря, там Запорозька Січ. Він каже, ну там ще там церкви, всі ці речі. Тобто мені тоді вже, от на початку 90-х, ну, думав я, що це нонсенс. Ну і зараз от так, бачите, склалося, що ця частина історії, вона виринає з води. А саме Великий Луг – це є один із базових об'єктів української свідомості. Його значення не можна зменшувати. Тобто сьогодні наше завдання, я розумію, що йде війна, військовіді, але наше завдання – якось системно підійти до врятування цієї історико-культурної спадщини. І археологам, історикам, краєзнавцям. Тому що там працюють вже чорні археологи, мені це відомо. І ми можемо просто черговий раз втратити. Ну, Україна багато дуже втрачала в 20 столітті. Мені здається, що сьогодні треба просто про це подумати, як це зробити. Пане Максиме, от, власне, що відомо про той час, коли великі території, поселення пішли під воду? Чи всіх тоді вдалося евакуювати, чи були жертви серед місцевих мешканців? Ну, наскільки я знаю, що під Покаховською ГЕС уже жертв великих не було. Там було це зроблено багато років, з 52-го по 56-й. Виселяли планомірно. Ну, радянська влада багато виселяла, там цілі села. До речі, їм давали компенсацію, але нікого не питали. Тобто це було зроблено примусово, це відомо. Відомо, до речі, кілька сел, які переселили поряд, ті ж дали назви. Ну, народ, значить, як кажуть, раптав, але нічого не міг зробити. Тобто про жертви я не знаю, чим мова йде. От в історії Радянського Союзу є інші приклади, от великі, коли інші водосховища, там навіть люди приковували себе ціпами, там от Малога є таке затоплене місто в Росії. Тобто взагалі це була практика. Цинічно, жахливо. Вона порочна, ця практика, безумовно. І там теж такі моменти, коли люди не хотіли покидати, значить, є такий роман Распутіна Валентина, такий письменник «Прощання з матьорою» про Сибір, таке ж водосховище, тобто не хотіли люди покидати. Тобто це була порочна практика. І тим не менш, у нас вона була в Україні найбільш цинічна, тому що затопили все, весь Великий Луг. Хоча, наскільки мені відомо, тоді ще обговорювались плани різної величини водного дзеркала, і вони вибрали найбільший цей план. Тобто могли дещо там не давати цю воду, там більш-менш 5 метрів. Наскільки мені відомо, східна частина водосховища мала глибину там 3 метри, 5, тобто в принципі болото. І там могли цього не робити. Ну, мотивували здебільшого економічними вигодами. Тобто ніхто навіть тоді не казав, які що треба... Які потім не оправдали себе, вони, як виявилося. Себе не виправдали, так. Да. І ще я пам'ятаю, 80-ті, 90-ті роки було багато критики саме на це водосховище, що воно перетворюється на величезне болото. От. І тим не менш, звичайно, в 50-ті роки, це сталінські, післясталінські часи, взагалі мова йшла чисто про необхідність зрошення степових земель, це ніхто не... як кажуть, заперечує, але історико-культурні питання взагалі не бралися до уваги, ніби їх взагалі не було. І навіть таке поняття «Великий Луг» ніколи не звучало, воно не було під забороною.
Ну, хоча Андріан Кащенко, який співець Великого Лугу, автор книги величезної такої, його взагалі було теж заборонено, фактично. Буржуазні діячі, хоча вони не були буржуазними, ну, це інша тема. От. І фактично ми втратили цілий пласт. І сьогодні несподівано оцей пласт, він виринає на поверхню. Що з цим робити? З тим, що нічого не робити, я не згоден, тому що, зрозуміло, йде війна, є фронт, є інші речі, є обстріли. Але наша спадщина – це ментальні речі, це культурні речі, ідентичність, і вона має бути врятована. Що робити? Робити треба щось прямо зараз, чи в той момент, уже, коли буде безпечно, коли території будуть звільнені? Розумієте, от я не археолог, тобто я історик, краєзнавець. Я думаю, що тут свою думку потрібно передусім дати сказати археологам. У нас вони є в Дніпрі, є в Запоріжжі, є підводна археологія також в Запоріжжі. Тобто є в Нікополі. І треба залучити передусім археологів. Ну, якщо історик, то я теж не згоден з тим, що треба чекати визволення. Бо, наскільки мені відомо, там працюють чорні археологи. Зараз уже 3 тижні. Так їх уже поліція затримує. Значить, їх уже поліція затримує. Тобто вони вже працюють, а наші тільки дискутують. Чекають, коли буде спокій. Вони знають чітко, що вони хочуть там отримати. Вони, до речі, добре обладнані, наскільки я розумію. Ну, я не археолог, але я так, в принципі, розумію. Тобто ця проблема, вона дуже... Ми вже втрачаємо проблема, зараз да, якісь в її терміновості. Ця проблема є в її терміновості. Навіть ми зараз розмовляємо вже практично через місяць після самої цієї катастрофи. І мені здається, що слід щось до кінця літа вже вирішувати. Може, якась комісія, що була створена на державному рівні. Но моя от особиста думка, що ці місця Січей необхідно оголосити національним заповідником, от як на Хортиці. Там 5 цих місць, значить їх можна знайти, локалізувати і оголосити хоча б заповідними територіями. Тобто якось огородити. Тоді це буде охоронятися на державному рівні. А потім вже сказати, що туди доступ обмежений. Тобто, в принципі, ну, це як така перша фаза консервації знахідок. І мені здається, що це можливо. От. Наскільки я знаю, що місця Тамаківської січі, там зараз вже вийшло з-під води і Покровської січі, останньої нової під Пільненською. Тобто, в принципі, необхідні якісь такі швидкі рішення, які не повинні мотивуватись чисто військовою необхідністю. Тобто, історія – історію, культура – війна – війною. Ну, ми живемо в дуже складний час. Тобто, це взагалі час дуже непростих рішень. І для істориків також. І повертаючись до теми Великого Лугу, власне, 2,5 століття, від 16-го до 18-го, козаки будували свої січі лише на цій території. У чому особливість цієї місцевості? А значить, у чому особливість? Ну, по-перше, січ – це унікальне поселення саме по собі. Це така стаціонарна столиця козаків, це укріплене містечко, по суті. Це фортеця дерев'яна, значить, вали земляні і дерев'яна фортеця. Вона нараховувала, могла налічувати до 5 тисяч осіб чоловічої статі, значить, звичайно. В центрі Січі завжди стояла церква Покрови, Січовий майдан, тобто була така сакральна структура. Потім курені, ну от в Новій Січі 38 куренів, казарми такі. І потім було в Новій Січі уже зовнішній кіш, це було місце, ну вибачаюсь, де вони відпочивали, там були щінки. І були навіть ну, такі прототипи ломбардів, значить, ну, тобто заробили і віддали, ну, зрозуміло. Тобто зараз там можна знайти багато скарбів? Я так думаю, що там можна знайти і монети, і метали, і щось іще. Ну, знову ж таки, я... не будемо привертати увагу чорних копачів. Я не хочу казати дороговказ чорному археологу. Що там можна знайти? От, звичайно, перше – це фортифікація. Тобто і це і зброя, і якісь моменти будівничі можна знайти, там фундаменти. От. І потім взагалі Січ, це, ну, аналогів її немає. От в Східній Європі такого плану це не типова фортеця. От. Ну і слід ще сказати, от Хортиця, на мій погляд, дуже відомий сакральний об'єкт, але вони на себе перебрали всю символічну цю таку запорозьку славу, хоча на самій Хортиці ніякої січі не було. Це взагалі бутафорія, тобто те, що ми бачимо зараз на Хортиці, це новий діл.
реконструкція, але вона взята з опису останньої Нової Січі, яка була велика, на селі Покровське, тобто Нікопольського району. Січ, яку приписують Байді Вишневецькому, була на острові Мала Хортиця. Це був замок. Тобто історики сучасні вже, в принципі, так домовили, що це не є Січ, це була замок, крепоса, ну тоді писали. І перша Січ – це Томаківська. Січ – це місто Марганець. 40-й роки, 93-95 потім. Ну і далі йде Базовлуцька, Чортомлицька, Микитинська, Чортомлицька і потім Кам'янська, Олешківська і Нова. Ну і слід сказати, що фактично саме Великий Луг повинен асоціюватись з Січчю Запорозькою, а не Хортиця, при всій її сакральності і наявності там заповідника. Тобто ми в 90-ті, до речі, в 2000-ті втратили оцей момент. От, я пам'ятаю, що мер Нікополя десь 10 років тому сказав, що а чому ми не побудували таку ж Запорозьку Січ у себе? Ну, от Капулівка, могила Сірка. Так, а чого ж ми не побудували? Тобто це взагалі жах. Ну, це історик каже, краєзнавець, я не економіст, не бухгалтер. Тобто суть яка, що зараз у нас є цей шанс, я розумію, що рекреаційний об'єкт під час обстрілів не будують. Ну, тобто ці плани... Але принаймні, ви сказали, захистити. Ну, от принаймні захистити, так. Потім багато цих січей пов'язано з відомими особами історії України, персонально можна якісь поставити хоча б тимчасові пам'ятники, возити, ну, я не знаю, як під час обстрілів возити, ну, якось але після війни ця територія війни, може звичайно, стати екскурсійним осередком. А це фактично, в чому ще є така плюс Великого Лугу. Це кількість локацій, які об'єднані в маршрут уже самою історією. Тобто там не треба нічого планувати, там не треба нічого винаходити. Знаєте, як у нас придумують туристичні легенди, там якісь локації. Там все вже є під ногами, його треба тільки правильно дослідити і показати людям. Ну і мені здається все ж таки, що сьогоднішній от Великий Луг – це для української ідентичності дуже одна з центральних речей. Тому що от в квітні, в травні ми відзначали 375 років початку повстання Богдана Хмельницького, битви на Жовтих Водах. Це фактично Великий Луг – це пасіонарне таке місце, звідки оцей згусток енергії тоді козацької, він пішов далі і на Річ Посполиту. Тобто, взагалі, звідти пішла енергія, яка збудувала українську козацьку державу 17-18 століття. І цей момент дуже-дуже важливий. Тобто, у нас Хортиця потім була чисто символ такий, а зараз у нас ми повинні перекодувати це, і Великий Луг – це є найбільш цікавий символ історії України 17 століття. Зараз мешканці Нікопольщини і Криворіжжя знаходять цікаві знахідки на тих місцях, де вода відійшла. От особисто вас, як історика, що вражає? Що мене вразило? Ну, мене вразило відео, яке я бачив, аматорське Покровське село. Значить, там в перші ж дні вода відійшла, і там повністю вийшов на поверхню фундамент церкви Покровського, збудованої на місці Січової. Там такий, ну, десь близько 1.5 метри фундамент, тобто, в принципі, можна її відновити на цьому фундаменті. І поряд цим козацьке кладовище, і потім ці жителі, які нащадки козаків, там, вибачаюсь, труни і кришки ці пішли водою, а лежать ці скелети. Тобто, це проблема, яку слід врятувати сьогодні, а може і вчора, тобто не завтра. І як, я не знаю, як місцева адміністрація там це робить, там є свій музей, тобто є завжди спеціалісти, вони є. Ну і оці от вид оцих останків, які відкриті під водою, мене дуже сильно вразив. І я вважаю, що це слід якось, ну, сьогодні, значить, дати раду цим тлінним останкам. От. Я ще не бачив відео якихось з місць самих січей. Ну, вони, я думаю, що з'являться. От. І потім є такі ще цікаві моменти, там же скіфські є Городище і Золотоординський, про які взагалі мало кажуть, що це такий етап теж у нас спліндрований. І там теж можна знайти і амфори, і різноманітні моменти, і золото, і срібло. Ну, тобто, знову ж таки, не будемо казати дороговказ нашим чорним археологам. Тобто,
слід якось зробити це системно. Може, якась комісія по врятуванню там історико-культурної спадщини. Ну, одними поліцейськими рейдами, як кажуть, ситий не будеш. Бо вночі... Тобто не можна втратити це іще раз, так? От головний лейтмотив моєї цієї зустрічі – те, що ми можемо отримати зараз шанс і знову його втратити. І Україна сильно втрачала в 20 столітті цілі пласти спадщини, щоб знову так їх втратити. І це буде втрата вже наша не внаслідок конкретного обстрілу, там, окупантів, ворогів, да? А саме наша така оця розгубленість і байдужість. От, до речі, в 50-ті роки, я думаю, що все ж таки громадськість була байдужа до цих моментів. Всі будували, звичайно, комунізм, там в космос летіли. Але наша історія, вона заслуговує більшої уваги і кожноденної. Тобто це не ювілеї якісь там, як ми згадуємо, про якусь особу, а це повинна бути складова нашої свідомості. Ми думаємо про насущне, а ми повинні думати про і про це. Бо сьогоднішня війна йде в головах передусім, не за допомогою там зброї. Це війна за ідентичність. Ну от мені здається, що Великий Луг взагалі дуже цікавий символ, який у скіфів називався Гілея. І потім, значить, там були і золотоординці, і генуезці нібито були, тобто туди всі стрімілися, як кажуть. То мені здається, що це дуже важливий символ нашої сьогоднішньої боротьби. Ну от, це, я не археолог, теж я підкреслюю, я історик, краєзнавець, не байдужа людина до цього. І мені здається, що чим більше ми будемо на це акцентувати, навіть під час війни, що це буде якась рада. Ну, звичайно, є громади місцеві, є місцеві музеї, спеціалісти, краєзнавці, які краще знають свої пам'ятки. Чим більше будемо акцентувати, тим більше шансів, що ми це не втратимо. І оці відео кажуть про те, що це треба рятувати вже зараз. От, вже зараз. Ну, а стосовно Великого Лугу, багато інформації в інтернеті, це дуже добре. От є книга, я всім рекомендую, Андріана Кащенка, це наш відомий письменник, краєзнавець початку 20-го століття. В 17-му році він видав книгу «Великий Луг Запорозький», йшла революція, він видавав книжки, до речі, українською мовою в Катеринославі. І ця книга зараз є в інтернеті, я всім раджу почитати. На жаль, це була Атлантида наша, значить, козацька, яка зараз виникає з, ну, з глибин. Ну, я читав останні статті спеціалістів, що думають, що воно відновиться, можливо, за 3-5 років, і рослинність там на цьому місці. Я не згоден, що це буде так суцільна пустеля. Там є, в принципі, рослинність. Я думаю, що все ж таки відновиться первісне русло Дніпра і ці всі сотні островів. Ну, мене хочеться думати оптимістично все ж таки. Декілька слів про такі містичні речі. Зараз астрологи, тарологи, екстрасенси у соцмережах пишуть про те, що начебто через підрив Каховської ГЕС звільнилися душі козаків-характерників, розкажіть, якими такими надзвичайними силами вони володіли і чому говорять про те, що ворогам їх слід побоюватися вже після смерті? Я вам скажу так, що, знову ж таки, історик-науковець не буде там виступати як таролог, астролог, але Іван Сірко, скажімо, кошовий атаман відомий запорозький, якого обирали 30 років на посаду, десь більше 20-ти, його вважали характерником. Його їм лякали татарські матері своїх дітей, значить, шайтан називали його. Була така легенда, що Сірка поховали і звідтяли йому праву руку, щоб носити з собою. Значить, це Яворницький навіть фіксує цю легенду. Ну, коли в 67-му році його могила опинилась на Суві водосховище, її ексгумували, значить, і всі кістки були на місці. Значить, і, тобто ця легенда не підтвердилася. Але всі козаки, значить, мали таку славу характерників. Ну, коли копають скелети козаків, то там в дубовій труні, звичайно, скелет такий 1,90 м, значить, в головах пляшка горілки і люлька. Тобто вони надавали сакрального значення цим предметам. От, взагалі, дійсно, ми зараз на дні водосховища маємо козацьке кладовище. Ну, і якщо судити з енергетичної точки зору, то ці душі козаків зараз
просинаються і волають до нас. Ну, можна так сказати, навіть історику, культурологу. Я ще так скажу, що навіть в 19 столітті Дніпро міняв своє русло, повені, і багато письменників писали, що в цих, значить, берегах вимиває ці козацькі кістки. Вони потім йшли в Чорне море, і багато письменників, от Олександр Афанасів Чужбинський, сам Дмитро Яворницький, вони писали про те, що слід з цим щось робити, що це наші душі предків, значить, їх треба якось, щоб вони заснули вічним сном. Ну, зараз, навпаки, вони проснулися і волають до нас: нащадки, зробіть щось, значить, з нами, і шануйте нашу славу. Тобто, ну, я як історик не астролог, не таролог, але я теж скажу, що можна так сказати, що душі козаків сьогодні... І, можливо, волають. Не дарма ця ситуація не дарма. Сталася ця, саме взагалі, зараз. Взагалі, я вважаю, що ця ситуація – це чергова наша перевірка на міцність свідомості нашої. Тобто, це випробування, яке треба пройти гідно. Може якось рятувати цю історичну спадщину. Дуже цікавою була ваша розповідь. Дякую. Я дякую, пане Максиме, дякую, що ви знайшли час і до нас завітали. Максим Кавун, завідувач відділу Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького, сьогодні був в гостях у студії. Говорили ми про місцевість Великий Луг, яка була похована в результаті будівництва радянською владою Каховської ГЕС. Відновлюємо і бережімо нашу історію, а ще віримо в перемогу та наші ЗСУ.